Всім привіт, мене звати Задворний Василь. З кінця 2016 року я очолюю державне підприємство «Прозоро». І сьогодні я спробую вам розказати, що ми робимо на державному підприємстві «Зеджайл», як воно взагалі все працює в державі. Трошки поділюся своїм досвідом, яким чином такі трансформації робити в речах, які, здається, не можуть бути трансформовані. Але почнемо ми трошки з смішних речей. Я коли побачив, як воно все коїться на державному підприємстві, це був 2016 рік, я вже трошки, реформа вже, власне, відбувалася. А я все одно так хотів сказати, як Гомер Сімпсон «Доу». Ну і для того, щоб трошки смішніше було після обіду, бо я розумію, що все життя боротьба, ми до обіду боремося з голодом, після обіду зі сном. А у мене тут є три пончики, бо це ж Гомер Сімпсон, да? І я кожен з них подарую за правильну відповідь на питання. Давайте такий трошки швиденький квіз. Отож, коли Прозоро стало обов'язковим для всієї країни? Хто як в темі? 16-й рік перший де був? Тут. Ага, окей, да, правильно, 1 серпня 2016 року система публічних електронних закупівель Прозоро, власне, запрацювала для всіх закупівельників, таке дивне формулювання, з точки зору закону. Власне, це всі органи центральної місцевої влади та державні підприємства, в яких частка держави більше, ніж 50%. Коротше, всі ті підприємства або органи центральної влади, де гроші наші з вами, платників податків, використовуються, вони от з 16-го року працюють в Прозоро. Як ви думаєте, скільки щодня тендерів відбувається в системі Прозоро? Друге запитання. Поки що ніхто так близько не... Так, ну 10 тисяч – це багато, давайте я одразу вам там скажу. 4 тисячі, правильно. Правильна відповідь – 4 тисячі на день. Це приблизно, ну тобто ми кажемо так, приблизно мільйон процедур закупівель на рік відбувається в Україні. Це досить близько до такої суттєвої транзакційної системи. Ну і останнє питання, у нас тут трошки технічна аудиторія, давайте так. Хто вгадає, якою мовою програмування написан, власне, центральний компонент Прозоро, ну але так. Python де був перший? Python, правильно. Окей, у нас є три переможця. Після, власне, мого виступу підходьте за пончиками. Сподіваюся, буде трошки солодко. А навіщо я тут з вами сьогодні? Я б хотів вам сьогодні розказати на прикладі Прозоро, що зміни важливі. Вони можливі не тільки в комерційному секторі, а в державі також. Ну і, власне, це не дуже важко насправді. Хоча в мене сивини в бороді додалося з 16-го року, можливо, і не так легко. Спочатку трошки буквально про Прозоро. Я розумію, що, можливо, когось цими слайдами вже притомив, але менше з тим. Символічно, що ми зустрічаємося з вами сьогодні, наприкінці лютого. Власне, історія Прозоро почалася 5 років тому в центрі міста на Майдані, коли група волонтерів після закінчення всяких подій, відчуваючи ще певний поклик до змін в країні, шукала, що ж в країні зробити. Ну, я думаю, що коли ми кажемо публічні закупівлі, то для багатьох це одразу стає там певним синонімом корупції. Да? Що таке публічні закупівлі? Це коли чуваки от з такими пузами пилять гроші. І дуже довго так і було. От дивіться, з лівого боку, це, власне, те, як публічні закупівлі відбувалися в країні до Прозоро. Була така прекрасна газета «Вісник державних закупівель». Це реальна газета паперова на державному підприємстві. Ще за часів мого головування зберігалися типографія, яка її друкувала, ми її позбулися, віддали Міністерству оборони. Ну і, власне, подання всіх там тендерних пропозицій, рішення, воно відбувалося от в таких прекрасних конвертах. Це треба було все прошити, роздрукувати, проштампувати. Ну і, відповідно, там ніхто нічого про це знати не міг. Ось як це, власне, відбувається зараз. Це, до речі, не інтерфейс саме системи Прозоро, я трошки про це розкажу. Це BI-тул, який побудований на нашому відкритому API. Ви можете побудувати... А? Прошу? Питання було? Ні? Це, власне, ви можете зайти просто з своїх мобільних, bi.prozoro.org. Правда, щось мені здається, що Transparency сьогодні його зранку оновлювала, бо зранку він трошки тормозив. Або побудувати свій BI-тул. Оце, власне, найкраща картинка того, що ми змінили. Ми зробили всі дані
про публічні закупівлі в країні відкритими. І що це нам, власне, дає? Ну, ми проводимо приблизно 1 мільйон закупівель щорічно. У нас працює 33 тисячі закупівельників. Це якийсь жах, якщо чесно, бо там кожна школа, кожен дитсадочок проводять свою закупівлю. Ви можете собі уявити якість людей, які ці закупівлі проводять. Ну, це люди, які там, в принципі, друкують методом орла, да, отак, типу, там... Щось таке. От, менше з тим, їх 33 тисячі. 200 тисяч постачальників з державою співпрацюють. Просте питання без пончиків на цей раз. А скільки їх було до Прозоро, як ви думаєте? Ну, 30 тисяч, насправді. Ми майже в три рази збільшили кількість постачальників. Ну, очевидно, бо насправді, хто знає, компанія Drone.ua, яка виробляє дрони, так само поставляє свою продукцію через Прозоро. Було досить важко бути постачальником для держави, коли треба було в газеті знайти там об'яву на свій тендер, потім все це друкувати і тощо. Держава витрачає наших з вами коштів приблизно 20 мільярдів баксів на рік. Оце обсяг тих грошей. Причому дуже важливо, Макс Нефьодов, перший заступник міністра економіки, каже, що ну, важливо пам'ятати, у держави своїх грошей немає. Це наші з вами гроші. Це ті гроші, які ми платимо в якості податків, і оце 20 мільярдів на рік ми витрачаємо. З них приблизно 1 мільярд ми спромоглися економити щорічно державі. Це означає, що просто за рахунок зниження ціни в рамках аукціону там ці гроші можна потратити на щось інше. Ну і про це я так само не міг не сказати. 14 аналітичних інструментів на відкритих даних вже зараз побудовано. А все це вдалося завдяки золотому трикутнику, але не тому, що ви зараз бачите на екрані. Це не М'янма, Лаос і Таїланд, де збирають наркотичні засоби, а отакий золотий трикутник партнерства, про який любить розповідати Саша Стародубцев, і його словами я вам зараз скажу. Це об'єднання держави, бізнесу та громадянського суспільства. Аналогія дуже проста. Дивіться, якщо ви лишаєте державу і бізнес один на один, у вас виходить там Роттердам Плюс, у вас виходить там Hyundai, тощо. Держава з бізнесом домовляється дуже швидко. Якщо ви лишаєте натомість бізнес з громадськістю один на один, у вас виходить там, я не знаю, там Розетка, Петкюб, whatever, інші сервіси, вони дуже класні за єдиною великою проблемою. Вони ніяк не впливають на те, що відбувається в державі, абсолютно. А якщо ви державу лишаєте один на один з громадянами, у вас виходить ну, такий собі реєстр декларацій. Я сподіваюся, жоден з вас декларації не подавав, я мушу їх подавати щорічно. І це такий класний сервіс 1995 року, приблизно з випуску, судячи з інтерфейсу, з швидкості його роботи. Прикольно, тільки там трошки на 25 років ми відстали вже. Ми кажемо, що Прозоро – це гібридна модель. Що ж це таке? Це трошки схоже на те, що на екрані, але насправді виглядає це так. І тут я вже йду в техніку. Власне, Прозоро – це все... Це 26 наразі інформаційних систем, софтвер-продуктів, і державне підприємство відповідає, власне, за таку собі центральну базу даних. Дивна трохи назва з точки зору IT, ну, але менше з тим. Центральна база даних. Вони всі центральні, але ну, у нас найбільш центральна. Це, власне, backend as a service, тому BaaS. Ця база даних, власне, містить в собі логіку всіх процедур закупівлі, які відбуваються, містить всі дані про всі процедури, має відкрита API, через яку доступна та частина інформації, яка має бути відкрита ну, на певний момент. Ну, скажімо, ви не можете побачити суму ставки до того, як починається аукціон по кожному з постачальників, та й не можете подивитися, хто подався на тендер. Це закрита інформація. І, власне, все. Жодного інтерфейсу у нас немає, ну, там, за виключенням публічного порталу, який з цього всього читає. Вся інтеракція з закупівельниками, яких 33 тисячі, та постачальниками, яких 200 тисяч, відбувається через комерційні майданчики. Їх наразі 25. Це, власне, наші канали продажу, і це приватні компанії. Закупки Prom.ua, держзакупівлі онлайн, є тендер, Українська універсальна біржа, 25, всі вони на сайті Прозоро є. Чому це важливо? Це, власне, визначає наступний мій крок. Коли наприкінці 2016 року я прийшов на Прозоро, я одразу подумав про їжачків. Хто знає цю концепцію з «From good to great»? Окей, значить, да, розповідаю трошки детальніше. Це у нас їжачки, такі класні тваринки, які там з яблучками бігають, щось там весело співають. А в західній
це. Міфології. Їжачки – це тваринки, які, на відміну від лисиці, яка має багато цілей і не знає, куди йти, їжачок, він має одну ціль. І там ціло спрямовано пре до неї. От. І, власне, ідея книжки «From Good to Great» полягає в тому, що кожна компанія так само має знайти своїх їжачків. Тобто це ті key capabilities, які, ну, які роблять вас crazy about what are you doing, тобто вам це подобається робити, ви в цьому можете бути найкращими, і воно, власне, приносить вам гроші. Бо якщо воно вам гроші не приносить, то це класно для людини, але не дуже для компанії. І, власне, давайте так, два їжачки Прозоро державного підприємства, яке відповідає от за цю штуку. Як ви думаєте, які можуть бути? Окей, да. У мене не так багато часу, то я скажу. Значить, власне, два їжачки Прозоро державного підприємства вже не всієї екосистеми. Це розвиток саме центрального компоненту IT-продукту, бо весь сервіс має з'явитися спершу тут, а вже потім якось транслюватися на майданчики, якщо ми хочемо, щоб він був централізований. Ну і котики, власне, маються на увазі спілкування з ринком, бо ми є в центрі екосистеми, всі, в принципі, замовники та постачальники так чи інакше спілкуються з Прозоро. Саме тому, от, власне, така проста структура державного підприємства мені бачилася, коли я туди приходив, як, ну, певний ідеал. Тобто ми маємо підрозділ, який займається саме софтвер-частиною, ми маємо підрозділ, який займається взаємодією з ринком, як з цілим, ну, і ми маємо певну операційну частину, звісно, звідтіля нікуди не дінешся. Ну, така майже ідеальна структура у нас є наразі. А я трошки буду її коментувати, коли буду говорити про те, як ми впроваджували Agile. Але це не все. Значить, треба розуміти, що ми побудували досить широку екосистему. До речі, мене ще ніхто не спитав, то я скажу попередньо. На державному підприємстві наразі працює 55 осіб, щоб ви просто, ну, там, розуміли скейл, з яким ми працюємо. І, власне, ви бачите, що стейкхолдерів у нас, ну, так, трошки є. Да? PPD – це скорочення для Public Procurement Department, це, власне, підрозділ міністерства, який пише всю нормативку, про нормативку трошки пізніше. Але що тут важливо? Ну, насправді, для нас запити на зміни в екосистемі залітають з рівня міністерства, з рівня політики, з рівня там Кабінету міністрів України, від народних депутатів і досить непрогнозовано. Так само запити на зміну, власне, нашого ключового продукту, відповідно, залітають від закупівельників, які закупівлі проводять, і від постачальників, бо у них там то модуль аукціону не працює, то ще щось. І від наших майданчиків, які є нашими sales channels, і від недержавних організацій, і, власне, той технічний борг, який ми накопичили, так само тут з'являється. От, власне, з усім цим барахлом ми намагалися якось розібратися з 16-го року по, ну, я б сказав, по кінець минулого року, бо вже майже повністю розібралися. Які у нас є обмеження? Ну, по-перше, нормативна документація. Макс Нефьодов, перший заступник міністра економічного розвитку. Ну і, власне, наша Верховна Рада. Ми обмежені нормативною документацією. Проблема з нормативкою 3. По-перше, вона не прогнозована. Це означає, що навіть якщо ви написали гарний закон, коли його прийме Верховна Рада, не знає ніхто. Навіть якщо це так звана secondary level regulations, постанова Кабміну, там накази всілякі, я в цьому ще й досі плутаюся, то коли їх опублікують, так само ніхто не знає. Бо там може хтось піти у відпустку, захворіти, додати комити, тощо. По-друге, нормативка не передбачувана. Це означає, що на останньому етапі погодження в нормативній документації може бути всунуто 2-3 слова, які комплітлі змінять взагалі ту ідею, що треба буде реалізувати на рівні програмного продукту. Ну так, трошки близько, да, до великого enterprise level, коли у вас стейкхолдери вирішують, що треба зробити з продуктом. І по-третє, це і щастя, і біда, нормативна документація зачасту неповна. Вона не покриває всіх вимог стейкхолдерів, вимог ринку, лишаються якісь сірі плями. Але з цим треба якось працювати. Ще трошки обмежень вони визначали, як багато часу нам треба було працювати із операційним блоком. Так само на початок моєї роботи на державному підприємстві було 6 мільйонів гривень дебіторської заборгованості від попередників. Ну, тобто, власне, це гроші, які по паперах нам мали заплатити. Всі розуміли, що їх ніхто нам не заплатить. А в комерційному підприємстві ми просто їх списали, на державному підприємстві ми
витратили 2 роки для того, щоб зробити всі необхідні присідання, відіслати всі необхідні листи, аби це все списати. А у нас час від часу відбуваються політичні кризи. Якщо ви слідкуєте за реформою, ви знаєте про ідеї там «купуй українське», там «плати українцям», «заноси нам» або що. Ну і тільки за останній рік ми мали 3 перевірки від різних контролюючих органів протягом всього року. Я не скажу, що це дуже страшно, воно звучить так якось моторошно. Насправді це не чуваки в масках, це ну, звичайні люди, які приходять, п'ють каву, бубнять, там щось запитують, дурні питання, але воно трохи виснажує. І найважливіше обмеження на початку моєї роботи, приблизно 60% персоналу, які працювали на державному підприємстві на момент, коли я туди зайшов, це були люди, які почали там працювати ну, там, в 2005 році десь. Це люди не старої системи, але ті, які звикли до формату роботи старої системи. І приблизно 10% ключових людей, які ну, там 5-7 чоловік я рахував, які робили реформу на самому її початку, відійшли від Прозоро. Моя задача, окрім власне там переїзду в Україну і отримання сертифікації КСЗІ, була так само побудова Sustainable Enterprise. Я не робив цього аналізу. Це так ретроспективно. Я прийшов з Люксофту. Найбільше проєктів, які я в Люксофті бачив, я їх продивився там приблизно 150-160 штук, бо працював в PMO підрозділі. Були Agile, і мені здавалося, що воно якось проситься сюди. Я не робив цього аналізу от в такій формі, але ретроспективно можу сказати, що якщо порівнювати оцей наш славнозвісний ВТФ або Waterfall, да, з будь-яким там Agile підходом, то у нас є ну, такі симетричні плюси та мінуси. З одного боку, нас тягло в Waterfall, тому що нормативка, ми всі бачили, да, там вона не прогнозована, але там є регламентовані кроки, там норма контроль, державна регуляторна служба тощо. По-друге, розробники, які на той момент розробляли продукт аутсорс-компанія, вони звикли до роботи за Waterfall-моделлю. І Waterfall-модель дуже приємна для донорів. Донори дають гроші під проєкти, вони розуміють, що з проєктами є. Але в цій всій історії є дуже багато явних мінусів. Ну, по-перше, зміни. В такій моделі ну, там будь-які менеджмент будь-яких змін він займає просто величезну кількість часу. І похідна з цієї проблеми – це можливість втримати лідерство. Якщо ми хочемо бути лідерами, якщо ми хочемо продовжувати лишатися там, найкращою системою закупівель в світі, а от, до речі, Sky News британська, це там друга після BBC газета, нещодавно написала ж критику якоїсь там історії, коли британські закупівельники закуповували за 13 мільйонів фунтів там якийсь паром, у компанії, у якої паромів взагалі немає, тощо. Ну і журналіст, який про це писав, він був в Україні до того, ну і бачив, як можна подивитися всі документи про будь-якого постачальника. Так от, якщо ми хочемо втримати лідерські позиції, нам треба бігти дуже швидко. Ну і, власне, будь-яких їжачків ми от з такою моделлю не побудуємо. Тому, власне, Agile. Що ми маємо наразі і від чого ми стартували? 3 компоненти, про які я казав, вони трошки дивно поділені. Ну, власне, там в софтвер-частині у нас, зрозуміло, є там розробка та QA, які працюють в одній команді, про це трошки пізніше. І окремий інфраструктурний блок, який обумовлений тим, що ми з кінця 2016 року ще й досі виконуємо дуже величезні інфраструктурні проекти, які майже не впливають на product development, ну і вже точно не впливають на deployment life cycle. Це переїзд системи з Amazon Web Services, де ми хостилися на самому початку в хмару Denovo, отримання українського сертифікату інформаційної безпеки КСЗІ, таке дивне трошки створіння української нормативки, але ми мали це зробити. Ну і побудова зараз backup storage на другому хмарному сховищі. Тому, власне, такий компонент у нас так само є. Маркет-компонент, як ви бачите, я про нього сьогодні буду найбільше розповідати, складається з 6-7 компонентів. Ну, по-перше, ми почали працювати з зміною поведінки наших клієнтів. Це дуже важливо, бо насправді на ефективність закупівель найбільше впливає там якість підготовки тендерної документації. А це, власне, взаємодія замовника та постачальника і розуміння поточних проблем цих людей, причому бажано розуміння от проблем саме сьогодні
для нас є дуже важливим. Ми на нього можемо впливати або певними маркетинг-компаніями та інтервенціями, або, власне, розробкою на рівні продукту. Розробка додаткових сервісів. Ну, власне, у нас там є портал Infobox, на якому ви можете прочитати все про закупівлі, написати там в онлайн-чатіку, воно мені в Slack прийде там в той самий момент, ну, в канал, і вам одразу зможуть надати відповідь. Ну, і це так само для нас важливо, щоб будувати якусь там державу з людським обличчям, а не ту державу, де підіть там, напишіть заяву, ми по четвергах і по суботах працюємо, по суботах тільки по другій та по четвертій, от тощо. Так само тут у нас розбудовуються деякі конструктори, які дозволяють замовникам краще створювати тендерну документацію, підбирати правильну очікувану вартість тощо. Розбудова екосистеми – це взагалі новий напрямок, він стартував буквально 3 місяці тому. Ми хотіли би, аби на державних даних люди заробляли гроші. Ви, до речі, так само можете це робити. У нас приблизно 75 терабайт інформації про публічні закупівлі наразі накопичено. Ну і ми зараз співпрацюємо з бізнес-інкубаторами, аби залучати там факторингові компанії, логістичні компанії, щоб вони надавали просто додаткові послуги, базуючись на наших даних. А ми, звичайно, працюємо з нашими майданчиками, бо їх в нас 25, я вам нагадаю, і це основні наші канали продажу. Кол-центр, від цього нікуди не дітися. Ну і комунікаційний підрозділ. Я казав, що політичних криз у нас досить багато. Ну і, власне, там за останні півроку, мені здається, ми написали щось, підраховували близько 20 прес-релізів, з якими не виходили в паблік, на випадок, якщо станеться якась політична криза. Ну, тобто ми там досить активно працюємо. Операційний блок досить стандартний. Бухгалтерія, фінансисти, АХО, юридична та донори. Але, власне, що ми мали на етапі на кінець 16-го року? Власне, ніякого core-продукту не було. Був просто блок IT, в який були звалені там і бізнес-аналітики, ну і, власне, Outstaff був дуже незалежною компанією, який там розвивав продукт, як сам хотів. QA не були віднесені до IT-блоку, вони знаходилися, власне, в маркеті. В маркеті не було майже нічого, ми трошки спробували розуміти, що у нас відбувається на рівні замовників та постачальників. За якимось димом управління майданчиками було об'єднано з комунікаційним підрозділом, а кол-центр був об'єднаний з тестувальниками. Ну і, відповідно, да, ну і донорами там теж там сильно ніхто не управляв. Що в нас є наразі? Це, мабуть, що найцікавіше, до чого ми прийшли. Вочевидь, у нас працює, ну, тобто ми перейшли до гнучких методологій управління, і тут я б хотів сказати, що ми з Сашою буквально сьогодні спілкувалися, приблизно щось, мабуть, що з LES та Scale Agile Framework ми для себе взяли. Хоча насправді на початку, звичайно, ми почали просто з побудови локальних Scrum команд для локальних задач. Вся розробка – це двотижневий скрам. Сумарна команда, у нас там щось, здається, 12 осіб десь плюс-мінус працює з Outstaff-командою. І будь-яка Outstaff-команда тепер частина команди державного підприємства. Це нам забезпечило повну незалежність від зовнішнього постачальника. Тобто, ну, насправді ми просто наймаємо голову і управляємо розробкою. Інфраструктурна команда, яка продовжує робити свої проекти, працює в плюс-мінус такому собі канбан-форматі, але вони висловлюються такими важкими словами, що я їх вже не розумію просто повністю, тому може там і не сильний канбан. Так само в канбані у нас працює комунікаційний підрозділ, і це важливо, тому що вони обслуговують не тільки державне підприємство, а й, власне, департамент публічних закупівель. І друга велика скрам-команда – це, власне, бізнес-девелопмент. Команда, яка якраз і об'єднала всі речі, що пов'язані з дослідженням ринку, розвитком його, так само двома спринтами. Ну, вочевидь, ми запустили там прості канбани там, для тих речей, де воно проситься на рівні управління будинком та юридичним. На чому я б хотів би зупинитися тут особливо важливо? Для нас критичним є синхронізація з департаментом і зовнішніми стейкхолдерами, які генерують, власне, там певні вимоги до нормативної документації. Саме тому частина команди core product-а, частина команди бізнес-девелопмента регулярно, щотижнево насправді, синхронізується з представниками департаменту та особисто з Максом Нефьодовим. Саме це дозволяє нам мати в актуальному стані, ну, такий собі
собі product roadmap високорівневий, річний, який потім виражається, ну, власне, в юзер-старях в певних напрямках. Що це нам дало по ефекту? Ну, по-перше, ми, я от подивився сьогодні, з липня минулого року десь на 9% збільшили конкуренцію від планової. Чим більше конкуренція, тим більше, як ви думаєте, що? Чому це важливо? А? Да, тим нижча ціна. Конкуренція напряму просто впливає на маркет-ціну. Тобто, ну, це, власне, там, збереження грошей. Ми робимо маркетингову стратегію без маркетингової стратегії. У нас не було там величезних проєктів по розробці маркетингової стратегії. Ми от в рамках цього скраму маємо собі певні задачі, які так само ну, до достатнього рівня вирівняні з очікуваннями ключових стейкхолдерів. Ми скоротили термін виводу оцих additional сервісів з 10 місяців до 3. Ну, тобто те, що ми за 10 місяців не могли зробити, ми врешті-решт зробили за 3. Чому? Я трошки пізніше розкажу. У нас з'явилися їх плюс 3 додаткових, 2 в core-команді, 1 в BDD. Ми отримали повну незалежність від зовнішніх вендорів, і у нас, мабуть, що ну, вперше гарантовано з'явилось гарантований графік релізів. Ми точно розуміємо, 26 листопада, це буде вівторок, наступний реліз великий. Ми розуміємо, коли ми виходимо, з чим ми виходимо. Ну і наразі поки що серйозних змін в цьому плані не було. Які інсайти цього впровадження я отримав, це, можливо, буде найцікавіше в цьому. Ну, по-перше, навчання. Значить, виявилося, що хоча я розмовляю голосно, і сам собі при цьому дуже подобається, цього не вистачає для того, щоб команду цим зарядити. Особливо, якщо команда, в принципі, не дуже ок з тим, щоб змінюватися, або має інший досвід, найкращий інструмент для зміни їх сприйняття світу – це навчання. Ми провели за минулий рік, ну, власне, 2 скрам-тренінги, дводенних для різних команд. В першу чергу для IT-шної і десь там за 3-4 місяці для BDD-шної команди. Без такого навчання взагалі запустити процес змін, в принципі, виявляється неможливо. Скільки ти там не розповідай. Ну і, мабуть, що це ще одне підтвердження того, що пророків в своїй вітчизні не буває. По-друге, про цінності. Я завжди кажу співробітникам, що ви маєте розуміти, Прозоро – це така собі піратська шхуна. У нас все дуже яскраво, нас всі бояться, нас мало, але годі сподіватися на безпеку. Ну, тобто, давайте будемо чесні. Ми зможемо зробити прогнозовану роботу, досить безпечну, без криків один на одного, але сподіватися на те, що наш світ навколо нас, ну, такий добрий, захищений і не буде там випадкових змін, ну, це трошки наївно. І ми, до речі, мені здається, що це достатньо чесно і еквівалентно для будь-якого, в принципі, софтвер-продукту. Тобто, треба розуміти, що якщо ми робимо бізнес, якщо ми знаходимося в досить такому tough environment, до цього треба бути готовим. До цього треба бути готовим суто психологічно, це має драйвити. Якщо вам хочеться спокійної роботи, гарантованої на довгі роки наперед, без криз, окей, є інші компанії, вони це можуть запропонувати. Ми робимо environment безпечний для нас, але менше з тим, про всі небезпеки, які є для компанії, для нашої шхуни знають всі. По-друге, ну, це, власне, про перфекціонізм. Значить, знову ж таки, це питання, з яким просто доводиться дуже довго і болісно працювати. Давайте не будемо намагатися робити от цей perfectness of perfect. Да, оцю ліву картинка, вона не завжди класна. В принципі, так, теж норм може бути, якщо це не є проблемою для команди. І, до речі, мої спостереження кажуть, що оця проблема, вона виникає в головах будь-кого, неважливо від там віку, попереднього досвіду. Ну, можливо, нас в школах цьому вчать, що це все має бути зроблено гарно. Ні, воно іноді краще має бути зроблено сьогодні, аніж гарно і ніколи. От. І це, власне, там задача продакт-оунера – пхати це і не дозволяти команді зриватися в певний голд-плейтинг. Але, з іншого боку, дозволяти команді сказати, що ж вона хоче. Ще одна дуже важлива історія, тут треба сказати дякую нашому скрам-мастеру, це
Це, власне, картина «Битва за Балаклаву», тонка червона лінія, що написана за мотивами російсько-кримської війни. І атака російської кавалерії там от справа, їх тоді зупинили. І от так само нам треба зупиняти всі намагання порушувати ключові скрам-правила. Є певні правила, від яких не можна відходити. Там на стендапі ми говоримо про конкретні речі. Ми не починаємо розводити балачки про все на світі. Там, якщо продакт-овнер заривається на демо і починає давати оцінку, ні, для цього є інші зустрічі. Два ритуали, про які я не можу не сказати. Ну, ліве, це ви зрозуміли, да? Це насправді рефаймент, це наш грумінг, цінність якого дуже важливо донести для команди, бо вони кажуть, а коли ж ми будемо думати, як це все робити, це ж треба ж я зібратися. Ну і друге, ретроспектива. Я, на жаль, не потрапив на доповідь про ретроспективи сьогодні. З нашого досвіду можу сказати, що на ретроспективах ми завжди намагалися донести дві прості думки. По-перше, хлопці, у вас є сьогодні шанс сказати, що було не так. От просто, чесно, мені у вічі, без будь-яких наслідків. Наступний такий шанс буде тільки за 2 тижні. От все. Зараз або через 2 тижні. Якщо ви забудете, нічого страшного. Але потім, коли ми війдемо в спринт, давайте не починати говорити, що ми щось будемо змінювати. От у нас є раз на 2 тижні можливість це зробити. З одного боку, це організує команду для того, щоб щось сказати. З іншого боку, зникає оця потреба накопичити в собі невдоволення до певної міри, а потім прибігти і сказати, все, капець, все, більше так не можемо робити. Це перша думка. І друга думка про те, що помилки – це окей. Ну, тобто ми говоримо не про помилки, а про те, що ми намагаємося зробити. Ще один дуже важливий інсайт – це пріоритети впровадження. Не намагайтеся побудувати весь скрам одразу. У нас на це пішло для продуктової команди 7-10 місяців. І ми спочатку працювали тільки з девелоперами та BA-ями, потім підключали QA-ів, потім почали там дефект-менеджмент туди підключати, потім деплоймент-процеси. Весь цей час люди з старої закалки бігали і кричали, у нас не актуальне ТЗ, давайте оновлювати документацію, давайте оновлювати документацію. Було досить важко їх зупиняти, але якщо б ми взялися за все, ми б не зробили нічого. Ну, це там задача чесно розповідати, що, хлопці, зараз наші пріоритети такі. От ми працюємо так. Це моя відповідальність, ми так ідемо. Оточуючі. Як тільки ви починаєте впроваджувати скрам і починаєте проводити демо, оточуючі починають думати, що це, власне, прикольно виглядає. Ми б так само хотіли. Саме, власне, тому бізнес-девелопмент-команда у нас і з'явилася. Ну, і так ви стаєте такими собі свідками Єгови, з цим нічого не зробиш. Ну, це ок. І остання ідея, я от тільки сьогодні зрозумів, що, власне, от всі ці концепції – це про постійні зміни в процесі. Коли ви починаєте робити agile, це означає, що ви будете змінювати свій процес постійно. Він ніколи не буде у вас такий, що не буде вимагати змін. Ну і там наша маленька перемога в тому, що, власне, люди, які там з 2005 року працюють на підприємстві, літералі з 2005-го, кажуть на ретроспективах, та що, давайте спробуємо наступний спринт, подивимось на результат. Окей, зайде, не окей, відмовимося. Це дуже приємно бачити. Що б хотілося сказати наостанок? Зміни важливі, навіть небо – це не кінець, можна рухатися далі. Пам'ятайте про певні обмеження, в яких ви існуєте. Пам'ятайте про ті обмеження, які вам складає environment. На них треба дійсно сильно зволікати. Ну і keep calm and do прозоро. Дякую вам. Так, запитання, якщо є, в мене ще, може, трохи часу є, то я готовий відповісти. Окей, перше було там. Презентації дуже таку гарну інфраструктуру, в якій є люди, інфраструктура і організація, в якій є скрам, в якій є девелопери, там девопси, інфраструктура. Все це коштує. Так. За рахунок чого? Щоб бути в тренді з IT, використовувати... Окей, да.
Да, це правильне питання. Дивіться, насправді, якщо ну воно трошки не про agile, воно трошки про те, як розбудовувати державу. Дійсно, це все коштує грошей, і це була одна з речей, яку я одразу там обговорював на момент старту. В принципі, бонус Прозоро полягає в тому, що одразу фінансова модель закладалася така, що постачальник, коли він подає пропозицію, платить певний кошт. За цей кошт живуть майданчики, через які він подає пропозицію, за цей кошт розвивається центральна компонента державного підприємства. Я намагаюся тримати заробітну плату на медіані плюс 10-15%, ну, там, відповідно до даних сайту до UA. Ми платимо абсолютно конкурентно здатні зарплати. Суто на патріотизмі можна пропрацювати півроку. От, причому мені здається, що це максимум. Ну, я знаю там Макса Нефьодова, який третій рік працює, ну, але... Я все чекаю, коли він ділера свого здасть просто. Бо мені здається, що так люди не можуть просто. Ну і там Олександр Стародубцев. Є люди, які йдуть дійсно на патріотичному поклику. Тут треба сказати ще про департамент публічних закупівель. Зарплати чиновників в нас низькі. Ну і власне там, якщо людина отримує, ну я не знаю, плюс-мінус 15 тисяч гривень на місяць, то, ну, власне, там відповідно результат буде от на ці гроші, яка б вона патріотична не була. Це є проблема, в Прозоро це набагато простіше. Там були запитання ще з того боку. Ну, чекайте, там були запитання ще. Що, всі питали про гроші, ні? Я декларацію заповнюю, подивитись потім. Спасибо огромное за спич. Мне передалась ваша гордость своей командой. Это очень круто, это чувствуется. Я хотела спросить, в продуктовую команду дизайнеры входят тоже или вы отдельно дизайн заказываете? Ну, у нас backend as a service. У нас там нема чого дизайнити. В бізнес-девелопменті стрімі так, дизайнери входять так само в продуктову команду. Ну, власне, UI UX спеціаліст і веб-дизайнер. А на центральному компоненті Прозоро у нас же ж там ну, жодного зовнішнього представлення. От, так. Тому такої виділеної ролі як дизайнер немає. І ще цікаво, як комунікуєте з користувачами, як отримуєте фідбек від них? Це окрема велика тема. У нас приблизно десяток різних каналів комунікації існує. Ну, насправді, якщо говорити знову ж таки про продукт, особливо на державному рівні, то ну, навіть по людях, якщо подивитися, кількість людей, які займаються продуктом, у нас приблизно така сама, як кількість людей, яка займається взаємодією з ринком. Я спеціально не називаю це маркетингом, бо це постійна взаємодія з ринком. Приблизно там десь чоловік 20 і там десь 20 чоловік. Кол-центр, онлайн-чати, щомісячні зустрічі відкриті, безкоштовні з замовниками, постачальниками, за які платить власне ДП Прозоро. І ви можете, до речі, подивитися трансляції там у нас на сайті. Мене, правда, вже не кличуть, кажуть, що я не цікаво розповідаю для них. Через наш Фейсбук. Мені постійно пишуть на Фейсбук, там Максу, колегам з департаменту. Ну, власне, всі канали комунікації, які ми можемо використовувати, вони відкриті. Ну, але найбільше це, напевно, що комунікація через кол-центр майданчики кол-центрів і отакі онсайт-зустрічі плюс точкові дослідження, які ми робимо. Окей, ще питання? Що? Стосовно вашої побудови вашої організації, те, що стосується фродів, коли там подаються три компанії, але виграє та, яка належить там місцевому церкву і так далі. Я люблю такі питання. Ну, да, ні, це просто питання, ви все робите своїми силами, чи ви когось залучаєте до своїх зовнішніх для того, щоб провадити їх на деякий час в вашу компанію і там працювати і так і щось вдосконалювати? От я сюди повернуся. Мене коли питають, скільки людей працюють в Прозоро, це таке досить tricky question. Бо якщо говорити от про державне підприємство, то тут 50 чоловік, ну тут ще 20-25 на рівні департаменту державних закупівель. Ну тобто сказати можна 70 чоловік. Отут загалом чоловік 700, десь 800. А власне ідея золотого трикутника в тому і полягає, що власне ну, не варто робити тільки наглядача на рівні держави за певними фродами в публічних закупівлях. Бо, ну, знову ж таки, держава з бізнесом, вони дуже швидко домовляться. Існує дуже потужна ком'юніті людей, що слідкують за публічними закупівлями по секторах або по областях.
Вона об'єднана навколо команди Дозоро. Це проєкт Transparency International Ukraine. Він, власне, працює на наших відкритих даних, тому є одним з наших клієнтів. Ну і, власне, там ви можете відслідковувати будь-які там трабли. Це перше. І друге, минулого року запрацювала в певній мірі Державна аудиторська служба. Це такий, ну, власне, унікальний в рамках світу проєкт, коли аудитори не обирають самі процедуру, яку промоніторити, а коли аудиторам система на базі ризик-індикаторів, ну, знову ж таки, відкриті дані, йолки, каже, оця процедура є найбільш ризиковою, давай перевіряй її собі. Ну, зараз вони там вийшли ще десь тільки на 5% своєї планової потужності, не дуже швидко Державна аудиторська служба змінюється, але менше з тим. Унікальність цієї історії в рамках світу полягає в тому, що зазвичай в світі моніторять, ну, так звані прямі порушення законодавства. Це означає там, замовник не підписав тендерну документацію електронно-цифровим підписом. Напевно, це велике порушення, звичайно. Але набагато цікавіше, насправді, подивитися на порушення, яке може свідчити про певний wrong doings. Наприклад, якщо один і той самий постачальник виграє у одного і того самого замовника, а більше не виграє ніде. От такі ризик-індикатори так само у нас є, і це, ну, була досить велика проблема в тому, щоб це пропхати. Стосовно ж самих зловживань системи закупівель, тут дві речі. З одного боку, певні речі, вони просто стали неможливими завдяки системі Прозоро. Це як при впровадженні будь-якого IT-інструменту. Ну, просто будь-якого. Тобто, там, замовник наразі не знає, хто прийде до нього на тендер. В принципі, не знає. У нього немає цієї інформації. Він не знає, з якими цінами ці люди прийдуть. Ну, певно, якщо там це твій кум, то він тобі скаже. Але хто ще туди прийде, ти не знаєш. А 200 тисяч постачальників в системі, а вони підписані на розсилку там через свої майданчики. Ну, тобто ти просто не захищений від того, що прийде, ну, нормальна компанія і буде торгуватися. А з іншого боку, ну, напевно, система не може там перетворитися на такого собі робокопа, який би там кулаком лупив в людину, яка хоче щось зробити. Це трошки про теорію контролей, ну, власне, там, IT security controls, такі собі, які щось унеможливлюють зробити, ну, а щось просто лишають track records, за якими можна розбиратися. Тому, ну, власне, співпраця з контролюючими органами дуже важлива. І останнє, це, ну, в цю ж тему, насправді, ми прекрасно розуміємо, що ніхто, окрім громадян, чиї гроші витрачаються, та постачальників, чиї конкуренти виграють, не зможе забезпечити такого необхідного контролю, як нам хочеться. От, бо, ну, власне, держава буде контролювати, ну, так, як це робить держава. Саме тому для нас оця громадська активність дуже важлива. Вже купа інструментів, ви можете зайти просто подивитися там, як закуповуються ліки в лікарнях, де ви лікуєтеся, або як там закуповуються там вікна, двері в школи, скільки грошей виділено на школи, в яких там ви навчаєтесь. Бо з вас там будуть збирати гроші там на ремонт, а може там гроші вже є і тендери проведені були. Угу. Це дуже просте питання. От ми зараз займаємося впровадженням електронних каталогів. Я кажу, що в світі, де найдорожча компанія – це Amazon з електронними каталогами, ну, дивно таке не побудувати на базі Прозоро. Я думаю, що ми це зробимо. Ага. BI-Прозоро.org дасть вам цю інформацію точно. Приблизно 20 мільярдів баксів держава витрачає щорічно. Приблизно 1 мільярд доларів держава завдяки Прозоро економить щорічно. До мільйону тендерів відбувається щорічно. От такі круглі цифри. Круто. Якщо мільярд – це тільки. Ну, дивіться, в паперових торгах економії не було в принципі. От, ну, замовник же ж зазвичай як? У нього є там 100 тисяч гривень на закупівлю. От він всі ці 100 тисяч гривень і витратить. Тут же історія в тому, що публічні закупівлі – це найгірший з можливих варіантів. Є там, ну, класичні 4 варіанти. Я купую для себе за свої гроші, тоді я там шукаю якийсь баланс вартості і цінності. Останнє питання, я просто маю вже закінчувати. Я купую для себе за чужі гроші, тоді я купую найдорожче.
Ми ще в кулуарах зможемо поспілкуватися, я не тікаю. Я купую для когось за свої гроші, тоді там буде найдешевше. Я купую для когось за чиїсь гроші. Оце варіант публічних закупівель. Тут мова про гроші для закупівельника взагалі не йде. І це психологічно. Скільки б ми там людей не мотивували, там цього не відбудеться. Тому зазвичай замовники витрачають все те, що є. Ну, наразі ми говоримо десь там про 7-10% економії. Мільярд баксів на рік – це більше, ніж рокові транші МВФ. Я б не сказав, що це тільки. 27 мільярдів гривень. Дайте мені, я буду задоволений. Доброго дня, моє ім'я Віталій, дякую вам за доповідь. Питання наступне. Ви працюєте в умовах невизначеності, там у вас замовники. І питання таке, що як команда реагує, коли у вас там все може змінитися, або ТТЗ, яке було, там поміняються результати і тому подібне. І як ви вкладаєтесь? От ви говорили про те, що у вас там спринт закінчується, і ви все фактично реалізовуєте. Ну, не стільки про спринт закінчується, ми релізимося десь раз на 2 місяці, на місяць, отак, в середньому. Раніше десь це було там 3 рази на рік. От, то ми сильно підвищили частоту релізів своїх. Це стосовно того, як ми вкладаємося. Не кожен спринт завершується релізом, особливо про центральний компонент. Там довга історія. To make a long story short, це пов'язано з тим, що ще майданчикам свою частину реалізувати. Ну, ми там в спринт точно не можемо вкластися. А щодо реагування команди, дуже проста історія. Це баланс. Чому саме Agile для нас дуже гарно заходить? Бо це баланс між невизначеністю і певною визначеністю на періодах. Зміни в спринтах у нас дуже невеликі. Насправді держава не настільки активно впроваджує зміни, щоб там в 2-тижневий спринт треба було впхати щось нове. Таке буває досить рідко. Але менше з тим, ну, закінчується спринт, змінюються пріоритети. Через регулярну синхронізацію з стейкхолдерами ми плюс-мінус розуміємо, де там ми наскільки в правильному нюансі. Ну, але так само, все може змінитися радикально. Тому я кажу, ми на піратській шхуні. Ну, от так треба до цього і ставитися. Друзі, дякую. Я маю вже йти, мені нагадують вже...